Астрологічний прогноз на 11 жовтня. Овен. День віщує вам зустрічі та цікаві знайомства. У овнів творчих професій з'явиться можливість висловити свій внутрішній світ. Загостриться здатність до глибокого сприйняття духовних цінностей. Сприятливий день для відпочинку, подолання сумнівів. Тілець. Доля знову бере вас під своє крило. І зірки обіцяють багато приємних відчуттів. Відносини з близькою людиною гармонійні і довірливі. Ви відчуєте себе бадьорим і жвавим, але настрій погіршиться через можливі непорозуміння з друзями або родичами. Близнюки. Сьогодні очікується деяке поліпшення матеріального добробуту, виграш, повернення боргу, знахідка цінної речі. Можливі ділові пропозиції, вдале завершення справ. Ваша чарівність підкорить оточуючих. Не відволікайтеся на дрібниці, інакше удача відвернеться. Рак. Ваш стан буде цілком задовільним. Відчуєте прилив енергії. Однак з оточуючими можливі сварки і взаємні образи. Якщо ви керуєте авто, будьте уважні на дорозі. Лев. День сприятливий для спілкування, нових знайомств, встановлення ділових контактів, вирішення побутових проблем. Не виключено, що вдасться відновити колишні перервані з якоїсь причини відносини зі старим другом. Зірки обіцяють початок сприятливого періоду для нових справ, здійснення планів, проведення зустрічей. Діва. Вас будуть помічати всюди, де б ви не з'явилися. Вам здасться, що ви дійсно чарівні, а пізніше це переросте в упевненість. Ваше суспільство приємне багатьом. Відносини з близькою людиною гармонійні і довірливі. Постарайтеся наближати до себе тільки гідних вашої уваги людей. Хоча деколи можна і помилитися. Терези. День сповнений планів і надій, більшість з яких може здійснитися. Домашні клопоти можуть принести радість від спільних дій з близькою людиною. Сприятливі прогулянки, фізичні навантаження. Найприємніше проведення часу для вас сьогодні в колі близьких людей і дітей. Скорпіон. Ймовірно, що напружена суспільно-політична обстановка позначиться на вашій психіці і світогляді. Зросте інтерес до подій політичного життя, засобів масової інформації. Рекомендується зберігати спокій. Стрілець. День відродження джерел енергії, розширення кругозору. Ви з легкістю зможете змінювати напрямок і форму діяльності. Не виключено, що вас чекає несподіваний поворот в особистому житті. Козиріг. Зірки обіцяють початок сприятливого періоду для нових справ, здійснення планів, проведення зустрічей. Ймовірно, несподівана звістка змусить вас переосмислити свої дії або змінити пріоритетні напрямки в роботі. Водолій. День символізує справедливість, волю, посилення інтуїції. Сприятливий день для переосмислення досвіду життя, планування на майбутнє. Зірки обіцяють початок сприятливого періоду для нових справ, здійснення планів, проведення зустрічей. Риби. День відмічений поступовим зростанням життєвих сил. Незважаючи на неприємний осад від недавніх неприємностей, багато риб відчують себе на висоті. Підвищиться впевненість в своїх силах, чарівність і привабливість. Жінкам-рибам рекомендується приділити собі підвищену увагу. Ймовірно, вам вдасться зав'язати знайомство, яке в подальшому може закінчитися подружніми стосунками. Це був астрологічний прогноз на 11 жовтня.